Працівників Київського метрополітену відсьогодні психологи вчитимуть толерантно спілкуватися з учасниками АТО. Час від часу між контролерами та бійцями спалахують суперечки щодо безкоштовного проїзду. Що робити працівникам, аби не доводити ситуацію до конфлікту? Про це в наступному сюжеті. Ті рішуче. Інколи часу на роздуми немає. Бійці до такого правила звикли на війні. Так діють і в мирному житті, пояснюють психологи бурхливу реакцію солдатів на навколишні події. Сьогодні волонтери навчали працівників метро, як спілкуватися з бійцями АТО, щоб уникнути непорозумінь. Метрополітенівці кажуть, найчастіше причиною конфлікту стає власне проїзд. Для учасників АТО він безкоштовний, але тільки за наявності відповідного посвідчення. Такі порозуміння може й бувають, вони просто на нас так дивляться. Не розуміючи, от що ми їх запитуємо, документи, ми їм розказуємо, що повинні вони представити нам цей документ, тому що ми не маємо права їх пропустити без ніякого документа через контрольний пункт, розумієте? Керівництво Київського метро наголошує, довідка учасника АТО для безплатного проїзду не годиться. Потрібне лише посвідчення. Наші контролери праві, коли вони не дозволяють прохід. Якщо там, я ще раз кажу, це людський фактор. Якщо колись пропускає якась жіночка, відверто кажучи, вона діє не зовсім вірно. Ось цьому хлопцю в камуфляжі відмовили у безплатному проїзді. Щоправда, який документ він показав, контролер сказати не захотіла. Хлопця відправила за жетоном. А от Владислав на фронті, каже, був 4 місяці. Посвідчення учасника АТО не отримав і досі. А тому їздить у метрополітені, як усі. Мені пользуюсь, так як у мене нету удостоверення учасника бойових дій. А чому немає? Справка є, а тому що ніхто не дає поки. Однак не всі учасники антитерористичної операції сприймають відмови контролерів. Коли повертаються вони сюди, як наслідок, він бачить лише оце негативне ставлення, він не бачить решти, що це людина, яка працює, яка виконує свої обов'язки. Психологи кажуть, тут потрібен особливий підхід. Ми маємо розуміти, що все, що з ним відбувалося там, дуже важко переноситься саме в наше мирне життя. Тому ми радимо говорити спокійно, кілька разів, можливо, навіть повторюючи наші прохання. Ми дуже просимо наших співгромадян бути уважними і контролювати власні емоції, розуміючи те, що хлопцям інколи контролювати свої емоції доволі складно. Волонтери такі тренінги планують проводити і надалі, щоб охопити якомога більше контролерів підземки. Ольга Бондаренко, Вадим Тимофєєв. Новини на Першому.